щоб цей проект із поварними стільчиків. Я вже все придумала, але ще поки що не завернула стільці. Тому теж дежте за Фейсбуком, щось справді цікаве, ідеї, звісно, у нас багато. Отже, про вірші, так? Буде багато про Бога, багато про Стуса, буде багато про бджіл. Мабуть, стрикос. Я не знаю, чого я її всіх так люблю, що в мене зі Стусом там, але щось є, бо... Біб сховаєш під крилом оси. Щастя всім, тим паче тим, хто з краю. Я сьогодні вкотре відлітаю. З літню мені смугу попроси. Літній жар зліпив і злип жертовник. Мури змив, церкву злободи. Лиш оса відкрила молитовник, аспірин ковтала без води. Прощайся, лиш не навіки, бо смерть то також тимчасовість. Бог потягів напише повість про нас. А може навпаки, вгощайся, хліб, вино і ти, і птахів. Оберемок дикий, святих без макіяжні лики, на друзів б нам не натягти. Хорти, скажений буревій, я п'ю за нас буремні будні, брудні вагони, велелюдні. Прощайся, лиш не навіки.